Чотирилапі вихованці кінологічного центру шикуються на плацу. Сьогодні вони демонструватимуть, на що здатні. Чутно гучний гавкіт та різкі викрики команд. Усі нервують, найбільше – господарі собак. Адже хочеться показати свого улюбленця у всій красі. Виступ розпочинається. Перші собаки виконують найпростіші команди. Вони демонструють послух та вірність. Серед тварин – і німецька вівчарка Кольт. Її господар Леонід каже, таке прізвисько собака отримав у пам'ять про військове минуле її власника. Виступом улюбленця Леонід задоволений. Ми тільки почали займатися, ще, тому що собаку потрібно виховувати. Невихована собака – це напрасно потрачена життя для собаки. Вже після 3-4 заняття він став дуже добре працювати. Тобто пробудили його гени, які в ньому заложені, охоронні, на захисту. І на захисту він працює. Прогресирують доволі таки успішно. Тим часом виступ продовжується. Собаки виконують складніші завдання – знайти та утримати зловмисника. Найтяжче приходиться, звичайно, фігуранту, який виконує роль правопорушника. Він зізнається, собаки неодноразово зривали з нього захисний рукав, інколи навіть добиралися до обличчя. Проте шрами не лякають чоловіка. Займаюся цим ділом вже більше 30 років. Тобто це послушання, общий курс дресировки, защитна караульна. Дуже часто по лицу видно шрами. Занос буває, під глаз, там, за губу. Ну, це ж собака. Ми ж фігуранти для того і готуємо їх, і працюємо під ними. Далі у поле, де свої навички демонструють мисливські собаки. Вони швидко знаходять здобич – красення фазана. Зауважимо, що птах при цьому не постраждав. Час для службових тварин. Їхні чутливі та мокрі носи унюхали зброєю за закритими дверима автівки. Не залишилися непоміченими і вибухові речовини. Служебних собак используют в любых армиях мира для различных служб. Это по поиску взрывчатых веществ, и по поиску наркотических веществ, для розыска людей, для поиска людей. Сегодня принимали участие собаки, служебные собаки УВД, кинетической службы УВД в Днепропетровской области, нашего кинетического центра выступали собаки и частные практикующие дрессировщики. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.